Хмельницькі волонтери громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» В'ячеслав та Інна Кроліковські привезли собаку до ветеринарної лікарні на огляд. Саме вони забирали тварину вночі з місця пригоди. Подзвонила десь півпершої ночі патрульна поліція і кажуть, що збила собаку машина. І ми позвонили ще до одного волонтера, Головінського Саші, і поїхали разом з ним в притулок, поставили крапельницю, зробили обезболюючі уколи, кровоспинні, противошокові, все зробили. Собаці зробили рентген, УЗІ та взяли в тварини аналізи. Дуже тяжка собака, все майже поломаний, таз переломаний, хвіст переломаний в двох місцях. І, в принципі, ще й піометра ще в неї. Кажуть, десь цуцики є. Лікарі Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини нині оглянули тварину, ознайомилися з рентгенівськими знімками, результатами УЗІ та аналізів. Судячи по результатах ультразвукового дослідження, судячи по огляду і результатах рентгенологічного дослідження, в неї є обширні забої, дуже важкий стан. Піометра в нас нефріт, у нас забої. Крім перерахованих травм і хвороб, лікарі виявили на рентгенівських знімках кулі в тілі тварини. Собаку розстріляли, можна сказати так, як є. Тому що є дуже багато пуль. 7 штук. Це те, що ми побачили на рентген, у нас і ще на передніх лапах ми бачимо вхідні отверстия, але в нас немає просто зараз рентгену передніх ще лап. Лікарі радяться, як допомогти собаці. Ми намагаємося максимально стабілізувати її стан. Собаку збили тут, за кілька метрів від нерегульованого пішохідного переходу в мікрорайоні Ракове Хмельницького. Невідомо, скільки тварина пролежала на проїжджій частині, аж доки її не запримітили перехожі і не подзвонили у патрульну поліцію. Прибувши на місце події, патрульні побачили та попередньо оглянули тварину, та й з'ясували, що, можливо, сталося ДТП, зіткнення, і водій з місця події утік, залишивши тварину просто на проїжджій частині. Поліцейські не знають, як собака потрапила на проїжджу частину. На вулиці Гарнізонній немає відеореєстраторів, не знайшлося й свідків події. Стосовно кулі у тілі тварини, то патрульний каже. Ні в той день, ні напередодні, ні після ніхто не звертався ні з якими ні письмовими заявами, ні на службу 102 щодо взагалі такої події, як постріли по собаці. Щоби розслідувати подію, поліцейським потрібна письмова заява від громадян, свідчення очевидців. Коли ж документ буде і слідство та суд доведуть, що цей випадок – жорстоке поводження з тваринами, ймовірний злочин карається і адміністративним, і кримінальним кодексами України. Статті передбачають різні санкції – від штрафу до позбавлення волі. Нагадаємо, рентгенівські знімки показали, в тілі тварини виявили 7 куль. Крім того, на передніх лапах ще 2 отвори від куль. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.